штампують сотнями, викривлюють інформацію, де це можливо та неможливо. Фейки. Вони так безцеремонно вриваються в наше життя, ба більше, інколи навіть в історію. Та ми розберемося зі всіма помилковими твердженнями. На телеквесті ми покажемо вам карти. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи правда трипільці мешкали у поселеннях-гігантах, коли українці проголосили свою незалежність. І чи дійсно перша офіцерка у світі була саме українкою? Та спочатку знайомимо вас із нашою командою. Алісі 12 років. Дівчинка захоплюється балетом і малюванням. Також відвідує музеї та археологічні гуртки. Утім, впевнена, сьогодні зможе перемогти не лише завдяки знанням. Своєю суперсилою вважає швидкість. А це 11-річний Ярослав. Хлопчик займається карате. Та крім тренувань, цікавить його і історія. Особливо давня. У людях цінує кмітливість. Максиму теж 11. Його хобі – плавання та англійська мова. Також цікавиться й історією. У цьому ж квесті хлопчик робить ставку на свою інтуїцію. А тепер черга дорослих. Лілії 67. Вона любить дивитися документальне кіно та цікаві факти з історії. Жінка вважає, що це важливо, бо без нашого минулого немає і майбутнього. Валентині також 67 років. Вона має насичене життя, в якому є танці та вивчення української історії. Жінка прийшла на цей квест, аби відкрити для себе щось нове. І наша остання учасниця – Людмила. Їй 70 років. Жінка любить подорожувати та знає чимало про історію рідного краю. Тож має надію на перемогу! Вітаю всіх у програмі «Ми покажемо вам карти». Це телеквест на знання з історії України, і ми розпочинаємо. Шановні гравці, вітаю вас. Бачу, ви у гарному гуморі сьогодні. Розкажіть, які очікування маєте від сьогоднішнього квесту? Звісно, трохи хвилююся перед такими виступами. Це буде цікаво і складно. Що буде дуже цікаво. Хвилюємося, але перемога буде наша. Щось нове, незнане. Тому й хвилююсь, звісно, настроєна на перемогу. Те, що буде весело та цікаво. Я думаю, що ми дізнаємося багато цікавого з цієї вікторини. Це однозначно. А ви якось готувалися до цієї гри? Так. Так. Ходила у міську бібліотеку. Мені дали купу книг з історії. Через інтернет там історію України продивлялася, прочитувала. Я дивила спеціальні відео. Дрівні Русь, про гетьмана, який в нас був. З інтернету повторював. Шукав тексти різноманітні. Прочитала книжку про Володимира, про хрещення Русі, про гетьманів. А чи вважаєте ви, що фейки можуть якось нами керувати, якось впливати на нашу думку? Ну, вони можуть помішати нам зробити правильну відповідь. Вони можуть наштовхнути на неправду. Я згодна з дітьми. Дякую вам за вашу думку. Ну, сьогодні ми будемо боротися з фейками. Вони нерідко трапляються і в історії, часто деякі твердження є помилковими. Тому я бажаю вам сьогодні успіхів. Впевнена, що у вас все вийде. Дякую. Дякую. Що ж, і тепер перейдемо до правил нашого квесту. Аби вийти з кімнати, учасники мають дати відповіді на 10 запитань. На кожне матимуть по одній хвилині. Якщо відповідь буде правильною, учасники отримують конверт, у середині якого схована підказка. За допомогою підказок ви маєте знайти літери, з яких потім складете кодове слово. Саме воно відчинить двері з нашої кімнати. Та на цьому не все. Раптом учасники не впораються із запитанням. Аби отримати нашу підказку, їм доведеться віддати когось зі своїх гравців. Їх вони зможуть повернути лише на фінальному випробуванні, коли ті дадуть правильну відповідь на заключне 11-те запитання. Запрошую вас до квест-кімнати. Ходімо! Шановна команда, рада вітати вас на телеквесті. Ми покажемо вам карти. Бачу, ви в гарному настрої, і ми розпочинаємо. Слухайте уважно моє перше запитання. Правда чи брехня те, що трипільці мешкали у поселеннях-гігантах?
Маєте хвилину на роздуми, і вона починається просто зараз. Трипільці, у них саме великі міста були до 12 тисяч населення, наскільки я пам'ятаю. Я якраз це читала і запам'ятала. А що дітки скажуть? Я думаю, це не дуже багато. Гра всі поки думають, а ми обговоримо цей факт. Трипільці дійсно мешкали у поселеннях-гігантах. У 4-му тисячолітті до нашої ери такі виникають на території сучасної Черкаської області. Тоді вже 50 гектарів вважалися велетнями, а у трипільців були навіть по 250-450, тобто у рази більше. Було незрозуміло. Ось це ось населення, яке в них було. Це в цей час було багато чи мало? Вони вже займалися скотарством, так, потім землею займалися, і вони стали осідлими, і вже самі великі міста у них були до 12 тисяч. Я перед квестом дивився відео і бачив, що трипільці – основу поселення навіть по 49 тисяч людей. І ваш час вичерпано. Якою буде відповідь? Правда. Так. Усі думають, що так правда, і я теж думав. Добре, я зараховую вам цю відповідь, і вона правильна. Великі міста вже були. І ми правильно відповіли. Це щось воно мені запам'яталось. Іноді спрацьовує логіка. Не обов'язково знання, а логіка. Можете забрати в мене цю підказку. Поки ти гадаєш думу, цим приладом вмірюють силу струму. Вам зрозуміла підказка? Частково. Ходімо до кімнати, там вже розберемося, що це може бути. Давайте. Дивіться уважно, цей предмет знаходиться в цій кімнаті. Гарний інтер'єр і прикольно шукати там. Ви знаєте, що це за предмет? Так, дивимось. Головне, не зламається. А бумажка там, конверт. Що це за літера? Так, я вас вітаю, ми можемо переходити до другого запитання. Якось дітей пропускали. Їм же це цікавіше. І діти свою роботу робили. Не лише з першим запитанням, але і з першою літерою швидко впоралися учасники. Подивимося, що буде далі. Ви молодці, швидко впоралися із першою літерою. Я вас вітаю і вже готова озвучити вам друге запитання. Чи існували в давнину колонії на території України? Маю для вас варіанти відповідей. А. Існували грецькі колонії, так звані міста-держави, у Північному Причорномор'ї. Б. Існували китайські колонії у Приазов'ї, адже там були родючі землі. В. Україна сама засновувала колонії по всьому світу. У вас є хвилина, і вона починається зараз. Цікаво, чи знають правильну відповідь учасники. А в межах сучасної території України дійсно були колонії – давньогрецькі. Це були міста-держави, засновані греками у 7-5 століттях до нашої ери. Найдавніша з колоній у Північному Причорномор'ї була на сучасному острові Березань, що поблизу Очакова. Грецькі колонії, також Маріуполь. Там дуже багато греків. У мене там родичі, я знаю, що там греки. Взагалі нічого не було зрозуміло. Що це, де це, коли це. Я нічого не зрозуміла, але з другого разу все ж таки до мене дійшло. Перше. А також перше. Криму родині. Ви швидше терміну хочете дати відповідь, так? Да. Впевнені? Так. Да. Добре. І це... Правда. Я вас вітаю. Можете забрати другу підказку. Це було важко, тому що ми в школі цього не вивчали, я тільки перед квестом подивився відео, і тому я знаю. Ця річ оберігає в бою, але не бронежилет. Її носять на вдачу, та це не талісман. Бачу, ви трошки розгубилися. Так, ми підемо, пошукаємо. Ну, ходімо. Може, ви зараз побачите і впізнаєте цю річ. Ходімо до кімнати. Хрест. Хрести.
Я чусь на медальйон, не медальйон якийсь, або думаю, може хрест якийсь, щось таке. Можливо, це не дослівно, що вона захищає в бою, а так образно кажуть. А, ой, подивіться, ось вишиванка, так, на манікюр. І не хрест, і не медальйон, бо немає, ну хрест там був, ну він великий вроді, як це воювати, ходить його брати. А от вишиванка, це ж дійсно оберіг. О, нашли! Так, що це за літера? Е. Е, правильно. Трохи блукань кімнатою, і друга підказка вже у команди. Що ж, гравці, не розслабляємося. Попереду третє запитання. Уважно слухаємо. Коли українці вперше проголосили свою незалежність? А. У 1648 році. Б. У 1861 році. В. 1918 рік. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. Ось це було таке і складненьке питання, і ні. Я думала, що це в якомусь 1700 якомусь. Але там не було варіанту 1700 якогось. Я думаю, що третій пункт. Це 18-й, да? Так, я думаю, теж 18-й. А ми ж тим часом повернемося у 22 січня 1918 року. Бо саме цього дня була проголошена Українська Народна Республіка. Сталося це у Києві під керівництвом Михайла Грушевського та Симона Петлюри. У 4-му універсалі УНР йшлося про таке. Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. 1918. Ну, це революція, коли була. Так, оце молодці. Тут я згадував, тому що в школі ми про це не вчили і просто по пам'яті. Мій варіант це був просто рандом. Ну, от я тільки не пам'ятаю, іменно Україна провозглашала свою незалежність чи ні. Ваш час вичерпано? 1918. Чому ви так думаєте? Трошки історія, трошки інтуїція. Історія. Трошки, може, пам'ять десь там щось там підказує. Спільними зусиллями я приймаю вашу відповідь, і вона правильна. Молодці. Це я знав. Дітки у нас були дуже розумні. От вони мене здивували. Можете забрати в мене цей конверт. З радістю віддаю його. Ця річ невелика та недорогоцінна, проте колись вона прикрашала образ школярок. Образ школярок. Так, ви розумієте, що це має бути? Я знаю, на якому це стенді точно, але яка річ, я не впевнена. Ну, тоді ходімо. Десь у цій кімнаті схована ваша річ. Ой, у вас такі буси гарні, я прям задивилася. Тобі сподобалися? Так. Да. Вони твої. Дякую. Ці буси мене дуже довго приваблювали. Я вирішила просто зробити комплімент. Вона сказала, правда? І надягла їх на мене. Здається, Аліса знайшла собі прикрасу. Мені це дуже сподобалось, вони дуже гарні. Що могли носити школярки? Що це таке гарне прикрашало образ школярок? Може якийсь одяг? Чворотничок. Спочатку я не зрозумів про школярок. Тільки потім побачив воротники. Учасники повністю поринають у гру, і це йде на користь команді. Третя літера вже у них. Супер, так. Що це за літера? Літера І. Як же цікаво. Я щось згадувала, думаю, ну, фартух. Фартух завжди носили. А як подивилася, правильно, комірець. Я вас вітаю, молодці. Можемо йти до наступного запитання. Командо, ви так добре справляєтеся, я у захваті. Але попереду ще четверте запитання, тому слухаємо уважно. Правда чи брехня? Те, що перша жінка-офіцер у світі – це саме українка. У вас є хвилина. Час пішов. Які варіанти? Це правда, тому що я багато історій про це чула. Яка жінка? Не пам'ятаю вже, як її звуть, це хто, але я багато разів чула, що це українка.
Ну, добре, з нас не требують, щоб ми фамілію, прізвище називали. Що ж, і це твердження правда. Цією українкою була Олена Степанів, хорунжа українських січових стрільців. Вона очолила бойову сотню військових чоловіків, а час команди вже спливає. 3, 2, 1. Хто відповідає? Валіся. Ну, я думаю, це правда. Я багато історій про це чула, і нам багато разів про це розповідали на уроках історії. Але прізвище згадати не можемо. Гаразд, я зараховую вам цю відповідь, і вона правильна. Аліса, вона мене поразила. Така розумна дівчинка. І спокійна така. Можете забрати в мене цю підказку? Ця річ зроблена з дерева, і вона належала тим, хто допомагав переправлятись через Дніпровські пороги. Зрозуміло? Так. Так, зло якесь може. Так, тоді ходімо. Ходімо. Із запитанням гравці впоралися. Та чи легко буде знайти літеру? Так. Можеш мені довг дати весло, будь ласка. Здається, він не хоче віддавати своє весло. Ну, хочеш, як хочеш. Я думала, що це весло, тому що ну, для мене в голові переправляти це іменно через річку. Якось поки що складно, так, з цією підказкою? Складно, так. Да. Просто не могли зрозуміти. Зазвичай десь під предметом, під склом. Швичок робить воду із лодки. О! Де там може ховатися? Обережненько. Під стендом захована. Бачите, як схована наша літера? От як це так от ви умудрились засунути туди? Він же ж під стеклом. Ура! Так не просто, але ви знайшли цю літеру. Я вас вітаю. Останнє запитання першого блоку. Та чи знають учасники достатньо про рідний край? П'яте запитання буде таким. У якому році на Дніпропетровщині була знайдена золота пектораль? Нагрудна прикраса скіфського царя. Маю для вас варіанти відповідей. А. 1960 рік. Б. 1971. В. 1983. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. А правильна відповідь – варіант Б. Пектораль знайшли 21 червня 1971 року у кургані Товста могила. Це поблизу міста Покров, що на Дніпропетровщині. Та чи пригадають дату гравці? Я впевнена на 250% це варіант. Про золоту пектораль я знала, тому що я ходила на археологічний круг. А там ми кожен урок, хоча б одну хвилину, ми говорили про цю золоту пектораль. Мені здається, друге. В-варіант. Я читав історію про цю пектораль. І составить 250%, так що... Я читав історію про цю пектораль, там... Це 71-й, так? Так. Ми на уроці Укрмова читали про пектораль. Там розповідь, коли її знайшли, де її знайшли. Ви покладаєтесь на знання Ярослава, правильно? Так. У 1971-му. Ну що ж, я приймаю вашу відповідь. І вона правильна. Я про цю пектораль чула, але в якому році, я чогось думала у 83-му. Про неї я знав з уроку української мови. Це було найлегше таке питання. Я вас вітаю. Можете забрати в мене цю підказку. Ідіть туди, звідки б могла лунати музика. Ідемо, слухаємо нашу підказку, ідемо за нею. Чи впораються наші учасники із новою головоломкою? Щось ви дуже швидко. Звідки ви знали, що це патефон? Що може бути? Це може бути валіза. Ну тут он виходи всякі. Ну так, дійсно, ви праві. Ми дуже швидко все шукали. Що це за літера? Це літера Т. Так, правильно. Я вас вітаю. Позаду 5 запитань, 5 схованок. Ви маєте вже 5 літер. Можливо, знаєте, що за слово закодовано? Ні.
Навіть не маєте здогадок? Була здогадка, але не підходить. Там 11 літер, потрібно 10. А що то було за слово? Ну, ми думали, що це слово архітектура, але там 11 літер. Ну що ж, тоді потрібно ще літери, щоб ви зрозуміли. Переходимо до 6-го запитання. І воно буде таким. Коли на Майдані вперше відбулася революція? А. У 1990 році. Б. 2004-му, в 2013-му. У вас є хвилина. Це питання, воно доволі таки складне. Але якщо згадати одне з минулих питань про незалежність України, то можна зробити логічну цепочку. Четвертий, мабуть. У цьому запитанні йдеться про революцію на граніті. Це масові протести студентів, зокрема з вимогами недопущення підписання союзного договору, а також розпуск парламенту. Мені здається, у 1990 році перед незалежністю. Я думаю, що ні. Ще був Союз у 90-му році. Розпад Союзу був, ще не було України окремо. Я більше схиляюся до 2004 року, помаранчева революція. Наше молоде покоління, майбутнє нашої країни, повіримо, Ярославу. Склонялися до 2004 рік. Я кажу, дуже розумні діти. Ярик сказав, що ні. Це було по логіці перед незалежністю. А інші відповіді неправильні, тому що по логіці вони не сходяться. Добре, яка відповідь? 1990 рік. І це правда. Я йому так руку потисла, що він молодець. У нас з ним одна думка. І це виявилося правдою. 90-й рік. Тримайте вашу підказку. Ця річ є символом скарбів. Де вона захована? В бочці. Ходімо, подивимось. Ця загадка стала для команди завданнями зірочкою. Але вони таки впоралися із ним. Ось бумажка. Зразу сказали, що це сундук, всяке злато повинно бути і брилянти. Ви молодці, швидко впоралися з цією підказкою. І можемо переходити далі до наступного запитання. Що ж, команда, саме час озвучити вам 7-е запитання. Слухайте уважно. Чи правда те, що на Русі користувалися паперовими грошима? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Чи зрозуміють гравці, що це помилкове твердження? З історії відомо, що у 8-11 століттях у Київській державі домінують арабські дірхеми. А під час найбільшого розквіту князі починають власне карбування монет. Володимир Великий випускав златники та срібляники. Також були гроші, які називали гривнами. Я думаю, що це неправда, тому що паперові гроші не так давно з'явилися. Я думаю, це неправда. Раніше були всякі золоті монети, мідні там були. Я знала про це було доволі таки логічно, тому що навіть паперові гроші з'явилися не так давно. Київська Русь. Я думаю, що монети Київська Русь. Перші гроші на серветках зробили. Це неправда. Ми на уроках історії вивчали, що на Русі були тільки монети. У них знання були шкільні, свіженькі. Нехай Аліса відповість. Я думаю, що це неправда, тому що не так давно тільки з'явились паперові гроші в нас. І це? Як думаєте? Правильно. Думаємо, правда. Правда. Я знав те, що не могли бути паперові гроші, тоді були монети золоті, срібні і медні. Можете забрати цей конверт. Має форму кола та рухається, але це не колесо. Супер! Ходімо шукати, що це за предмет. Ходімо. Певно, учасники трохи розгубилися. То ще знайдуть вони літеру, ще питання. Ця річ десь у цій кімнаті. Так, так. Мене щось тягне, так. Ось, мабуть. Ось, так.
Віктором. Хлопці є хлопці, так. Да. І тим вони цікаві, що вони пошкетували. Так, дійсно, це літера Г. Я вас вітаю, ми можемо рухатися далі. Учасники, залишається всього кілька кроків до фіналу, і я впевнена, ви хочете перемогти. Так, так. Звісно. Тоді слухайте моє 8 запитання і будьте уважні. І воно буде таким. Чи правда те, що шаровари – це обов'язковий елемент козацького вбрання? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Я думаю, що правда. Я думаю, правда. На картинах часто так. В шароварах вони усі. Насправді, за записами тогочасного мандрівника Гійома Левасера де Боплана, в одязі козаків були кальсони, тобто вузькі полотняні штани. Звідки ж взялася шароварщина? Помилка сталася під час перекладу з французької, а потім образ у шароварах романтизувався і закріпився у народі. Ви не будете чекати? Ні. Ну, нехай Максим відповість. Це правда. Вишиванці шароварах, вони завжди носять їх. В школі завжди вивчали, що козаки тільки були в шароварах. І ця відповідь? Мені кажуть, зараз з нами заглазили, хтось в кімнату піде. Неправильно. Я дуже здивувалася, що вона неправильно була. Так, да, я була здивована, тому що я думала, що вони все время носили шаровари. І за правилами нашого квесту тепер ви маєте визначити, кого з гравців ви відправляєте у таємну кімнату. І це неправда. Я забирала вас одного учасника. Я просто познала це життя. Давайте я піду. Перший учасник відправляється до таємної кімнати. Чи вийде у команди перемогти у такому складі? Я настояла на тому, щоб Максим відповів на це питання, і воно оказалось невірним. Я була відповідальна за його відповідь. Ой, молодець, Валюша, пішла, каже, я в темну кімнату. Якщо б мене вибрали, я без всякого пішла. Мені було шкода, і я хотіла піти, тому що мені було дуже цікаво, де ця кімната. Не шкода. Ну, те, що може і інший потім піти, за того, що ми можемо дати ще одну неправильну відповідь. А команда отримує від мене підказку. Знайдіть порожисту ділянку Дніпра, затоплену після побудови Дніпрогесу. Тоді ходімо шукати, що це? Дуже цікаво. Учасники активно шукають літеру. І от вона вже у команди. Ось ця ділянка Дніпра. Ось. Ви думаєте, що це Дніпрові порог? Так, да, це Дніпрові порог. Тут написано, поріг. Це була просто супер команда. Можемо переходити до наступного запитання. На жаль, не у повному складі, але ви продовжуєте гру. І я пропоную послухати 9 запитання. Чи правда те, що Михайло Грушевський – перший президент України? У вас є хвилина на роздуми. Мені здається, ні. Наші гравці думають, а ми традиційно дізнаємося правильну відповідь. В архівних документах, як і в Конституції Української Народної Республіки, про посаду президента не йдеться. Офіційно Грушевський був головою Центральної Ради УНР. Він не був президентом, там була інша місія у Грушевського. Історик був, краєзнавець, першим був Леонід Кравчук. Я знову на інтуїцію поклалась. Ну, це я знав, що це неправильно. Що ми читали по історії, що він не був президентом. 3, 2, 1. Час вичерпано. Якою буде ваша відповідь? Неправда. Неправда. Я зараховую вам цю відповідь, і вона... Правильно. Я думала, ну діти, знаєте, як діти. Але вони більше нас знають вже. Можете забрати в мене цю підказку? Він без ніг, але ходить.
Відгадай, що це? Годинник, мабуть, годинник. Як тільки ми читали перше слово, де нам казали, що це буде за предмет, ми вже такі, типа, там в кімнаті ось це. Ну, ходімо подивимось, може це і так? Команда, очевидно, має талант розгадувати загадки. Ще одна літера вже у їхніх руках. Так, молодець. Що це за літера? Так, я вас вітаю, молодці. Залишається 10-те запитання. Чи вдасться команді дати правильну відповідь на останнє запитання? Ну що ж, гравці, ви гарно йдете, але не розслабляйтеся, попереду 10-те запитання. Слухайте уважно. Скільки років після проголошення незалежності у 1991 році Україна жила з радянською конституцією? Маю для вас варіанти відповідей. А. Конституція була прийнята у тому ж 91-му році. Б. Конституція була прийнята за 5 років у 96-му році. В. Конституція була прийнята у 2004-му. У вас хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. 96-й. Для мене це питання було дуже складне, тому що навіть зараз я його не розумію. Я знову до інтуїції поклалась на рандомний варіант. Ну, насправді, запитання не складне. Основний закон України був прийнятий у 1996 році. Сталося це 28 червня. Саме цієї дати нині ми і відзначаємо День Конституції. Читали по Укрліту, там було таке. Теж читали по історії, що тільки в 96-му була Конституція. Ну що ж, я приймаю цю відповідь. І вона правильна. Тільки у 96-му за 5 років згадали, що треба Конституція. Можете забрати у мене цей конверт. Гладить все, чого торкаєшся, а доторкнешся – кусається. Утюг. Так. Ну, якщо ви такі впевнені, тоді ходімо і подивимось. Ходімо. От діти все знайшли. І фортуна таки на боці команди. Остання 10-та літера вже у гравців. Ну що ж, всі літери знайдені. Чи здогадуєтеся, що це за слово? Бо це ж найважливіший етап нашого квесту. Можете складати слово, яке ви вважаєте правильним. Факт-чекінг. Так, дійсно, це слово факт-чекінг. Ви молодці, я вас вітаю. Як завжди буває ці але, ваш гравець досі перебуває у нашій таємній кімнаті. Тому на нього чекає фінальне випробування, а вас я поки що прошу залишити кімнату. Найвирішальніший момент. Тепер доля всієї команди у руках тих, хто був у таємній кімнаті. Чи вийдуть гравці з квесту із перемогою? Валентина, довго у вас не було. Ми сумували. Я також. Ми підготували для вас останнє запитання, і воно буде таким. Чи правда те, що кріпацтво спочатку було скасовано на Надніпрянщині, а вже потім на Галичині? У вас є хвилина на роздуми. І це, звісно, неправда. На Галичині, яка перебувала у складі імперії Габсбургів, кріпосне право скасували під час селянської реформи у 1848-му. А на Надніпрянщині, яка була у складі Російської імперії, у 1861-му році. Я думаю, що неправда. Моя відповідь – неправда. Це остаточна відповідь? Так. І це… Правильна відповідь. Я вас вітаю. Ви молодець. Запрошую команду повернутися до кімнати.
Зате вона нас витягла. Це було складне запитання, що їй ставили. Бачите, пішла в темну кімнату, аби витягнути команду. Молодець! Шановні гравці, Валентина дала правильну відповідь. І я оголошую вас переможцями цього квесту. Я вітаю. Але тікати я вам не раджу, тому що попереду найприємніша частина нашого шоу. Нагородження! Ура! Шановні гравці, я вас вітаю. Ви добре впоралися зі всіма завданнями, навіть швидко знайшли всі підказки. Рада вас привітати. І перший наш подарунок – це сертифікат від телеканалу «Відкритий» на проходження майстер-класу від професійних ведучих. Зможете опанувати цю професію, почути якісь лайфхаки від професійних ведучих. Так само ви отримуєте подарунки від наших партнерів. Спонсори підготували для вас книжки у цих пакетах, а також від компанії «Замок Укр» також свої призи. Вітаю вас! Дякуємо, дякуємо. Також хочу сказати, що окремо ми маємо невеличкий приз для найактивнішого учасника. Я думаю, що це Аліса. І думаю, що команда зі мною погодиться. Так, звичайно. Вона отримує також таку книжечку. Це «Історія України в мапах». Аліса, тримай. Це тобі. Дякую. І що ж, подаруночки? Дякуємо. Ви раді, що ви перемогли? Так, звісно. Звісно. Супер. Цього разу знання перемогли у битві з фейками, а команда змогла покинути квест-кімнату. Що ж чекає на наших наступних героїв? Це буде цікаво та захопливо. Не пропустіть нову гру, а я з вами прощаюсь. Побачимось. А вже у наступній програмі ви дізнаєтеся, з якого часу українські жінки воюють у війську, яка з вулиць сучасного Дніпра не змінювала свою назву з часів Катеринослава. І чи правда те, що у Софійському соборі у Києві зберігаються справжні останки князя Ярослава Мудрого? Дочекайтеся!